має розвиватися. Сьогодні ви почуєте багато з того. Вам почнуть розказувати, що ми всі йдемо до Європи, куди ми йдемо, ніхто проти того не є. Але вам почнуть також розказувати, що в Європі є інші правила. Я думаю, що ви всі знаєте, що в Європі багато різних правил є і багато різних частин суспільства є. Європа також має великі проблеми. Кожна країна свої, німці свої, французи свої, поляки свої, британці свої. Ми маємо також купу своїх проблем. І дуже часто найбільшою проблемою в тому всьому є, що людина у пихатості своїх і гордості забуває, кому вона завдячує всім. Кому вона завдячує тою владою, яку вона в житті має. Ми завдячуємо все Богу. І тому з одної сторони сьогодні фарисеї мають рацію. Ніхто не може простити гріхів, крім Бога. Що більше, ніхто не може дати життя, крім Бога. А з другої сторони, Ісус показує нам, що і ми маємо рацію. Ми маємо силу. Бо нам Бог дає силу прощати. Нам Бог дає силу бути справедливим. Нам Бог дає силу розуміти, що є добро і зло. Але тільки тоді, коли ми з вдячністю ту силу від нього приймемо і зрозуміємо, що він є визначальником для нас, того, що є добро і що є зле, тоді ми зможемо побудувати спільноту, суспільство, у котрому нам не страшно буде жити, у котрому ми будемо поважати один одного, у котрому ми зможемо почутися, як то сьогодні Павло каже, радісними у надії. У надії того, що Царство Боже є близько. І за то Царство Боже Ісус нам постійно пригадує. Пригадував в притчах протягом цього тижня, в читаннях щоденних на службі Божій. І пригадує кожної неділі. Царство Боже є близько. Приймімо той подарунок з рук Божих, приймімо владу боротися за Царство Боже. І слідуємо за Його Слово. Бо без Нього ми будемо загублені і безсилі. Наша влада і наша сила є в нашому Бозі. Слава Ісусу Христу! Хто хоче вижити, всім до сповіді. Слава Ісусу Христу, славу віки Богу живому. Амінь.